Кінець. Такого не чекав ніхто. Літня жінка кинулася за крадіями, влаштувала справжню автомобільну гонитву та спіймала тих, кого не могли вирахувати навіть правоохоронці. Це треба бачити. Тепер зачиняє свої двері на всі замки. Раніше ж ніколи так не робила. Але після того, як її пограбували, більше так нелегко важить. Я сиділа аж тут у кухні, а гроші були в цій кімнаті. Там етажерка і гроші під доріжкою на етажерці за газетами стояли гроші. Гаманцем. Бабуся раптом почула, як скрипнули двері, кинулася в кімнату, але гаманця вже не було. Всі заощадження, які були такі, і остання пенсія за жовтень, і все, я лишилася без жодної копійки. 74-річна пенсіонерка не показує свого обличчя і просить не називати її ім'я. Бабуся живе сама і боїться помсти, але тієї миті навіть забула про відчуття страху. Я тоді не думала, просто я думала, що мені треба їх наздогнати і забрати в них гроші, і все. Наче молодиця, вона вискочила на двір, зупинила першу ж машину і рушила з водієм у гонитву за злодіями. В салоні були двоє односелець, такі ж бойові. Вона каже: мамо, то все в моменті робило. Все. Я їй розділила, що та жіночка такого летить, руками махає. Вона додала вже газу. Жінки проїхали кількасот метрів і таки наздогнали машину крадіїв. То були четверо ромів, молодики та вагітна дівчина. Передне сидіння, а ззаді там є кишенька така, що вона відти вийняла гаманець і каже: цей гаманець, яка ти добре знаєш, котрий. Аби злодії знову не втекли, з їхньої машини витягли ключі. В той час не було страшно. Потім обдумувалися, звичайно, думали, що могли бути і озброєні, всяко могло бути. Але допомагали людині. Поліція приїхала за кілька хвилин. Смілива бабуся їх неабияк здивувала, бо впіймати таких злочинців непросто навіть досвідченим правоохоронцям. Тяжко знайти, бо вони зазвичай приїжджають, як цей випадок, з сусідніх областей. Довго на одному місці вони не затримуються. І мало хто має реєстрацію постійного місця проживання, тобто де їх шукати, де вони можуть знаходитись, це займає дуже багато часу і тяжко це вистежити. Сусіди ж діями сміливої пенсіонерки не здивовані. Колишня вчителька молодших класів сама виростила двох синів. Життя навчило її діяти і ні перед чим не зупинятися. Бойова жінка, вона всюди участь приймає. Не очікувала. Берегла своє майно, розумієте, і нам всім. Я би, наприклад, розгубилася, я не знаю, чи я би плакала. А вона була в такому стані, що зупинити її було неможливо. Гаманець пенсіонерці злодії таки повернули. Самих крадіїв затримала поліція і невдовзі їм оберуть запобіжний захід на час слідства. Як же тільки не вистачає цієї бойовитої бабусі мешканцям Полтави. Вона б точно зловила крадіїв, що на початку холодів залишили 20 тисяч людей без тепла. Погляньте, як легко нам можуть зіпсувати життя зухвалі злодії. Від такого можна вберегтися, тому увага на екран. Про крадіжку більшість мешканців будинків у мікрорайонах Алмазному та Садах дізналися випадково. Після того, як комунальники перевірили систему теплопостачання перед початком опалювального сезону. У нас в під'їзді на технічний етаж запор, у нас заперто. Але в сусідніх під'їздах можна зайти, а воно ж по всьому ви були на тих етажах, видно це. А готуємося ж к отопительному сезону, запросили, коли ЖЕК пустить отоплення, вони говорять, поворували крани. Загалом зловмисники обікрали понад два десятки будинків. Викрали більше 600 кранів. Без тепла залишилося близько 20 тисяч полтавців. Комунальники підраховують збитки. С учетом, соответственно, работы, с учетом накладных витрат, то есть имеется в виду кислород, карбид, подвозка материала, закупка материала, зарплата работникам, соответственно, сантехникам, я думаю, что сума ущерба будет не менее 100 тысяч. Комунальники нині працюють у посиленому режимі, аби до морозів дати тепло в кожен обікрадений будинок. Крадіжок такого масштабу тут іще не було. Ой, там багато, дуже складно сказати.
практически везде, по всему микрорайону. В поліції відкрили кримінальне провадження. Всіх містян просять бути пильними і повідомляти про підозрілих незнайомців. Бо злодії можуть і далі працювати по всьому місту. За скоєне законом передбачене покарання до 3 років позбавлення волі. Поліція проводить необхідні слідчо-оперативні заходи по встановленню осіб, причетних до скоєного, і, можливо, до місць збуту викрадених кранів. Правоохоронці підозрюють, що перед такою масовою крадіжкою зловмисники мали підготувати канали збуту. Зараз перевіряють усі пункти прийому кольорових металів. А вже скоро наших правоохоронців вабитимуть не лише пункти прийому металу, бо з'явиться у них іще одна не менш приваблива сфера діяльності. І тягнутиме вона поліцейських до парків, скверів, у місця, де гулятимуть песики та котики. Чому? Все дуже просто. Українців хочуть змусити таки реєструвати домашніх тварин і платити за них по 180 гривень. Ба більше, власників домашніх улюбленців навіть зобов'яжуть чипувати своїх звірів. І все це, якщо ухвалять запропонований депутатами законопроект. Він дозволятиме розводити лише породистих тварин. Дворняжок заборонено. Пропонують заборонити вирощувати потомство вдома тільки в племінних розплідниках і кінологічних клубах, що мають ліцензію. А нам навіть поховати свого улюбленця без узгодження теж табу. Ну, а у випадку невиконання штраф контролювати все пропонують поліції. Якщо за закон проголосують, вона матиме повне право заявитися до нас додому і перевірити, чи носить кіт або пес нашийник, і чи раптом не виникло у тварини незаконної вагітності. Тож, чекаємо. Я вже уявляю, як за кожного куща у парку копи, наче колись із радаром на дорогах, заглядатимуть під хвости чотирилапих і штрафуватимуть господарів за кожну собачу купку. Хай біда обходить нас стороною. На все добре і до зустрічі!